5 нет, не обов'язково. Ти Богдан тут? Наверное, ще не тут. А, тут. Що, біжимо назад? Якщо зброю десь сюди води, так я думаю, що тут. Треба ж мене вдіти, бронежилет, знаєте, та рюкзачок. Діти та вдіти. Замерзшиш? Та трішки є. Ваги не хватає на спині. Ти що, геть рюкзака немає? Та, середній, але це не то. Та середній у мене. То бот, бот був і щас був. Що це воно за ігра? Тобто бот є, тоді все, нема бот. Розчинився. Чи вона не встигає, чи... Троє. О, відеокарта, мені треба. Один на кришу заліз. Де що? Зараз стану, мабуть, це вікно. Може, він іще бігає. Двоє там на криші, там двоє. І один сюди в ангари побіг. Чи... Ну хай біжить, ми його встрібнемо. Стрібнув, поняв. Чим пахне, блядь. Смаляне. Ти кажеш, в ангарі той самий ангар? Це все ангар. Один забіг. Маме тут трохи лупов. Опять щось десь мигнуло, де воно? Червоне, а трошки... Де ще тут пробіг, о, вон стоїть. Смикалки, бляха. Шукають нас, навірно, де воно стріляє? Хай шукає, як пройдуть, ми їх вб'ємо. Та треба ближче підходити, бо це далеко. Ну, ти підійди. Треба дізнатись, де один сидить, щоб я дрона запустив. Та... Камікадзу. Та дрон туди ж не долетить, дрон. Він медленно летить. Та хоч дізнатись, де вони сидять. Воно бута тут треба убрати, бо він буде... Буде зараз РПГ валить. Блять, цю бінокль такий дюргає, як... Ти вас за... теж, да, дюргає трішки? Та дюргає воно. Сука, це... Блять, здали нас, косли. Та не, ще не здали. Думаєш? А хто це кидає? От. Ну, вже здали. Ну, це вже точно здали. Воно на криші, бот. Ого, блядь. І хоч би хер, з криші спригнув, бо тут нічого. Вони ж безсмертні, ви що, забули? Так, щось, уде десь? Заді КамАЗ. Не поняв. Чуєте? Я щось не поняв. А чого нам... КамАЗ без водія? Та... Не дивлюсь. Ібло затемнюне. Воно шо, десь... трансформер чи шо? Нахера тобі КамАЗи? Ти не здумай його брати. То ти вже побіг. Я хочу розібратися, чого він приїхав. Розібрати. Ти в ігру гуляєш чи розбирає? Іди в IT. Ти ж в IT учишся, дуже знай. Хто знати? Якого чому хера? Чому КамАЗами їздять? Так. Чого не загрузилося? Бо не загрузилося, навірно. Так може тихі щуть? Чуєте, а хтось там у диму он бігає. Оно. Де ти його? Отам. Аж там за заправкою. Ага, вон, лежить. Воно вони на трубах стоять. Двох, один, да? Один стоїть, один лежить. А чого це вони ж туди полізли? Хімікал. Шляхалось. Хімікал стоїть, наверно. Наверно. Можемо піти допомогти. Попав. Положив. Опять поляв. Положив. О, полетів. Не, розбився. А де остальні? Поляки. Щось мене часто на поляків попадає.
це може і не вони буде, а? 400 метрів, я навіть не знаю, як я попав у нього. Як? У голову попав, то й все. Вольню помічю. І 500, і 700 можна попасти. Просто в голову може рідко, а... Як вони обігли, щоб боти всі стоять? Водою чи що? Я не знаю, може то не туди прибігли, Богдан, а то не ті. Може ті побігли десь взагалі на магазин, хто його знає. А може залишились на кар'єрі там їх. А чуєте, а тут вже заутано, хтось заутав. Та й тут нічого немає. А ну тихо. Тут це по локу. Не, я точно. Ти бот умер, та крик. Ні, мужик якийсь був локо. А я! Бот здох, а я так особливий. Більше він так не зробить. Не знаю, може хтось і балак. За хар дуже наш, блядь, як не біжи. А вон на поїзді біжуть, на іншому. Інший поїзд, двоє людей. Вона. Ззаді? Уу, попліс. Всередині. У цьому вагоні. Блять, машини нема. Пусть позначений. Воно на горі снайперо трує. Я машину беру, їдемо за тим. Снайпера, блять, ми не достанемо, а тих можна достати. А то вони нас достануть. Чим? Не, далеко. На горі туди на хіміка дивляться. Сідай. На мене побачили. Фізик, сідай. Подожди, подожди. Давай. Поїзда відключити. О, вже по нам стріляє. Бля, ти не вис... На самій горі. Та тут... Ну вони на хіміка стріляли. Ти, бля, тільки ото, що ти вбив. Не видно, не повистрибували ніде. В заднім бу... А, в заднім. Та куди ж ти кидаєш? Я кидаю, якось. Ну все. Пиздец. Бля. Поїхали, поїхали, бля. Давайте, я веду, ви стріляю. Вистрибнув, все. А, блядь, перестрибнув опять. Чи назад їс? Я не по. Я на поїзді, а ви. Все, все. Вистрибнув. Вони вистрибнули, вистрибнув направо побіг. Ось все, побіг, побачу, бачу, бачу. Де він тільки що ж біг тут? Воно побіг наверх. Воно побіг, так. Да. Ось ще один біжить ззаді. А той хер виліз, вир? За нами біжить ззаді, ось ще один. Тугой, ой, блядь, той снайпер, який мене їбанув. Чи де він? Скуди воно мене, блядь, убило, нахуй? А, він взагалі справа, які... там справа якісь були. Положив.
Ззаді, ззаді, бачу. От, блядь. Шустре. Я виліз туди, він, блядь, він стріб, я не знаю. А що стати нас один? Щоб знали. Воно побіг, диви. Двоє їх, воно. Стріляй. Там далі ще як. Дальше побіг там. Дивися, бо моя справа. Він туди побіг прямо, да. О, десь тарабани. Наверх. Найдім мене. Надпігоном. Давай. Блядь, та це що? Ще якась команда? Ще команда. Піздец. Та в страху ти. А, добив. Ще пістолет. Дивись, бо там ще внизу хтось є. Сергій йде. Хто все стріляє? Та не хуйне, хуйньою не займайся, автобата візьми. От, блядь, вию. Патрону нема. Там ще хтось був. Патрони. Отак. Гарно, що у вас цей медика був. Піднімайтесь. Так, бронік я вам потім віддам. Він зараз а мені. А то йде. Ще ж один був. Він з'їбався. Якщо говорити віршами. Во, побивай бути. Піднімайтесь. Я сказав, що в мене є пістолет, який униже. Та ти бути, блядь. А, це ти біжиш. Та ви що, мене вже не впізнаєте. Вас тут розбереш, блядь. Я що, такий не. От, беріть ваш броник. Саме тут трохи лупу. От, отут він. Та я ще нанюхаю, бля. А, там ле. Тут ось ось... Це хто же розм'як, ти знаєш, брока? Мій очі. А цього вже не можна забрати, я не попробую забрати, не? Нікого. Треба... А, забрав? Ну. No. Гарний пістолетом, мене... так? Да? Відіграв. То... Ну. На тобі медика. Забирай медика. Тут. О, це так. Мені нагорода чи що? Чуєте, нікого ящика з патрони нема. А ну, киньте. Кого? Є, кидаю. Лежай, значить ще хтось є, правильно? Я ж кажу, що один десь тут. Блядь, ну ці боти, які вони кумарні. Ці двоє, блядь, як вони зійшлися вдвох, коли... А, ще штук два трупа, блядь. Де? Чому? Чуєте? Капець, патронів на автомата нема. Любий. Ти ж тільки що брав, якого пірця ти брав? А в мене хтось стибзив. Як понять стибз? Ти коли береш, тебе патрони... То... Ну, що саме інтересне, на пістолет взялися, а на автомат ні. Повинно братися на все, якщо в тебе є все, то воно бере. Так, що ми ждемо? А, стоп, а чого я тут? Я ж можу зараз піти. Але руку подав, може із-за цього він один тільки стався. Бо він руку, має піднімати чи не піднімати? Та ні, піднімай, може найде свого. Чого так? Це ні? Ні, то це може команд, ти ж бачу, ці двоє вийшли один. Ой, чи цих їх вийшли? Хірю, я вже не запутався сам. Скільки їх разом? Їх, мабуть, значить, 4 було. Їх 4. Ти не міхай собі воле, куди там хоче. А вдруг це друга команда. Це й да, я не знаю, де він це. Або вони на поїзді всі сиділи. Знайте. Звідки? Та це бот, мабуть. Та бот. У когось є від цитаделі ключі? У мене є. Відкривай. Зайдемо. Постріляємо.
броні. На три пластини. Мені пластини треба. Присідає. Присідає благодарення. Блін, а тут невидимка броні. Сема сам. Так, КамАЗ якийсь. КамАЗ. Боти, наверное. Да, стадо приїхало. А тебе хто? Стадо. А ти, як завжди, треба вилізти, щоб... Ти ж не можеш без відмови. Ні, не можу. Треба вистрибнути, дядя ж на бути. Чого? Я ж не вистрибну, я ж цей. Вибіг? Я ж акуратненько, отак, до угла. Але не прийшли. Так, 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 так. Ще так, одна так. Повітряна тривога, та зато вбали ці капцяти. Так, де ми були? Мене забув. Все, поїхали. Тут те забув. 8 хвилин, ось у вишка включилась. Ну це ж ти, що... А то я казав, що на горі стріляли. А де це вони? Там ти берлузі п'яти? Ага, цей тінкар аж всередині. А ні, туди не їдемо берлугу. Ну і у боні. Одним оком подивимось. Знаєш. Ууу, це брех. Корити. Може сюди нагору до труби таку поїхати. Там, де ті снайперо сиділи. Та ж мені там побач. Я там побудую, хоч сюди ще хар вивернеш. Собачим містечком. Ти сліпав? Я вийшов. А чо я випав, не понял. За дерево тебе, наверное, зацепило тебе. Вроді присів. Стоп! Тормози. Включили і втікли, чи що? Чи десь лежать та випасають? Тут ботів повно, та не бот, всі цілі. Воно. Двоє. Ого, аж на тій стороні. Може. Блядь, не дострелює. Отстрілюється? Та дострелює просто далеко, поки долети. Це можна поїхати пори... А ну поїхали ближче. Стрип, стрип, стрип. Подожди, подожди. Давай. Та той не може ніяк вилізти. Давай.
бачу поки. А де вони були? Справа чи? Справа. Правіше брать, так? Правіше. Бо я вже забув. Десь тут оце, так? Да? Так, ось тут. Десь. Ось тут, так. Тормозі. О, балакують. Да? Ось тут. Крушам тут. А так? Ага, в хаті. Де? Нема тут. В хаті тут. Ось. Тунель залазив. Я дивлюсь, що не вийшло. Круче вони бідні. Бідні хлопці. Опять поляк. Це цей, що... не цей, що ти його вальнув? На, тоді на цьому. ПГ. Я туди не... Може й він. А, ПГ якийсь. А де ми? Снайперка є. Це вони в тунель заходили по цій гасі. Де вони? Ось у лежить десь каністри тут. Ось у каністри. Поїхали на евакуацію. Вже ригає? А де жужик? Дивіться, тільки щось. На воді ось евакуюється. Але ні, не встигне. Та там далеко, бля. Ось його ззаді евакуація. Давай, вистрибуйтеся. О, прилетів. І там, да, і... Давай. Ах, сирово. Воно само, я його не чіпаю. Та треба правіше брати. Ну ладно, їдемо. Та не туди ти їдеш. Де та евакуація, блядь, знаєш ти? Та ти вже геть до них їдеш, треба було... Ой, коротше. До вас. Де вони, блядь? Де та евакуація? Десь. А, ну. Прилетілося. Та із сторони. Та вже пізно тут. Да, в одному. О, один злетів. Ого, ж куди він? Да. По ящика. Рушам тутай. А, да, на К, стоїть. Стріляє по мені. Зараз буде вистрелювати, бля. А, їх двоє. Їх двоє, чуєте? Двоє. Чуєм. Ще один звідси, а. Ух ти, попав по мені оттуда, де ти показав. Да, ото звідти. Ну на почті чи де, то я збив броню. А де Попов, ти кажеш? Ось отут, десь отут. Воно стоїть, бач? Воно. Сука, блядь. Блядь, може і попасти, сука. Та капець. Потребує набоїв дужого калібру. Кого це там, блядь, воля? А де він? Де він, блядь? Я вже загубився, відбіг. Де він був? Рушам тут. А все, вони зустрічі. Воно. Сука, попадає, блядь. Як давайте попав? Я евакуацію визову. Положив, блядь. От там. От там положив. Не бігає він. Не, я положив, вона, воно де біг, кажу. А.
А це і все обігає. 285 метрів. Ну я цього не бачу. Це ви запустили, да? Да, я. Я того не бачу, він або десь... І той сховався десь. Ну стояв ось тут. О, той вже став. Ой. Блять, мене, сука, звали вб'є, е? Ти, блять, вб'є. Давай, давай, давай. Давай нахуй в... Такі ебани. Що, евакуїруємося? Да. О, блядь, попало, підер, ти бач? Нема броні, блядь. Де вона сидить? Я не бачу. Не бачу. Броні нема, то, блін, хреново. Він раз попав, другий раз вже всю. Це вже буде аут. Ну це капець, оце...